video campaigns. Good doggy. Come, come, Jack, come. This is a pretty neat part of the lake. When I was living at the bottom of Seven Hills. It's okay. I'm not going to say anything. Right.
не позаповнювали свої квоти, то це буде і їхня вина, і вина законодавця. Ми розуміємо, чим ближче до виборів, тим більше буде замін голів, секретарів та членів дільничих комісій. Якщо ці заміни через адміністративні речі, це нормально, але якщо через політичні, то за цим потрібно стежити. От канадських спостерігачів. Вони будуть підтримувати виборчий процес та детально контролювати процедуру виборів. Моя група тут спеціально працює у цій області. Ми ходимо по 12 виборчих округах, спостерігаємо, що відбувається.